дивіться, секундомір, так? Фіксує 10 результатів одночасно. Три кола, 57. Після кожного кандидата секундомір нажимається і фіксує результат. Кожен кандидат, який не впевнений, що, ну, наприклад, що не мої, не мій результат, підходить і має змогу подивитися свій результат. Тим більше він дивиться, може, має право подивитися на секундомірі, має право подивитися в протоколі і ставить свій підпис. Стоять на кожних етапах камери. Все фото, відео фіксується. Особа, яка це приходить... з поліції, так розумієте? Так, звісно, звісно, це експерти. Приходить людина, каже: "Я неправильно біг там, я прибіг третім". Там чи перше, наприклад, включається відеозйомка і дивиться, особа А пробігла першою, особа Б другою, особа В третьою. Сила підготовка, так? Якщо стоїть купа людей і викладач, який приймає цей іспит, коментує в голос наприклад, кілька разів. Згинання знання руку пролежачи. Згідно теорії методики фізичного виховання, тест є виконаний правильно, коли руки повністю прямі і кут в руках 90 градусів. Оце правильно. Коли руки не дозігнуті, наприклад, це неправильно. Тобто їм під час інструктажу це повідомили. Нормативи складні. Я от в своїй групі одні з майже з кращих результатів групи, які от здавали, то оцінки 5-4-4, невідмінно. Хоча от спортсмен, ну, так можна сказати, готувався. Погода, правда, така, що важко здавати, але нічого, ну, хто хоче, той здає, готується.